кузню будував тато в 1929 році. Виріс з кузні, і я кузнем дихаю. Звук на кувалді пам'ятаю з самого дитинства. Та як пісня мого життя. Тато 85 років робив кузні. Мені було приємно, що тато мені підказував, і я робив то, що треба було. Підкова, говорить в народі, то на щастя. Бажаю щастя своїй Україні. Наш народ як метал, міцний і незламний. Мені 82 рік. І я працюю, гартую незалежність.